зараз час почути хлопця, котрого точно можна назвати двічі народним улюбленцем. Адже ви не лише віддали йому тисячі голосів у півфіналі, але й коли вибір суддів був не на його користь, своєю підтримкою ви повернули його до великого фіналу нашого шоу. Євген Литвинкович! Євген Литвинкович на сцені шоу «Україна має талант».